з Білгорода до сюди, до Харкова, долітає ракета за одну хвилину. Одна хвилина може закінчити просто моє життя. To a teenager, every day can feel like life and death. But if you're in Ukraine, it literally is. Я не знаю. А зараз я, говорю, живу на нинішніми днями. Я зрозуміла, що в один момент цього може не стати. І це дуже боляче. These are the stories of three young Ukrainians growing up in a war zone. І це теж все разом оборвалось. Тобто, у нього теж дитинство закінчилось. Дитинство у нього закінчилось. In the northeast, not far from the Russian border, is Kharkiv. Before the war, it was home to nearly 1.5 million people. Considered one of Ukraine's cultural hubs, thousands of the city's teenagers have grown up imagining a future in the arts. But things have changed. Я тут з першого дня війни, і пояснити я не можу, як це, тому що це треба самому прожити. Я можу сказати те, що є вірш у Лесі Українки, і там є фраза «Щоб не плакати, я сміялась». І от по цій цитаті я стараюся її жити.